почали підходити люди, і вони питають, де можна, куди нам звернутися. У мене подруга завагітніла, її хлопець кинув. А що їй робити? Вона одинока, вагітна. Або ще такі ситуації багато. І виникла така ідея створювати ці лайф-центри. Сьогодні в 7 годин вечора ми будемо мати відкриття Луцького лайф-центру. Там центру кризової вагітності, де жінки, які мають кризову вагітність, проблеми вони можуть звернутися і отримати безкоштовну моральну, психологічну допомогу, а також і гуманітарну допомогу. І після нашого відкриття у нас одразу вже за перший тиждень з'явилася перша клієнтка. Була досить важка ситуація, і її просто мама вигнала з дому. І ось почалася наша практична робота. Ми взяли дівчину на деякий час жити до себе, так як у нас поки що ще немає можливості давати житло, але якби це є в наших мріях. Дівчина жила в нас, і зараз у нас от буквально в березні вона народила прекрасного синочка. І за наш центр, за ці 6 місяців, у нас вже було десь здійснено близько 50 дзвінків по різних причинах. Ми зараз маємо по нашому списку якби 21 клієнт, але таких діючих постійних, за якими ми дивимося, вони приходять до нас на різні програми наші, то таких, можливо, десь до 10. У нас в Чернівцях не було ще такої ситуації, коли щоб в нас не вистачало на щось грошей. Ми просто даємо клик. Це наші друзі зазвичай, тому що так як ми тільки відкрилися, то це наші друзі, знайомі, які нас добре знають, які довіряють. За рахунок пожертви наших громадян. Це просто люди, які хочуть, які відчувають, ну, що вони просто хочуть допомогти. У нас зараз працюють волонтери, десь 15 волонтерів є. У нас є психологи, ми тримаємо зв'язок з лікарями. І ось так працюємо.